Тепло та цвітіння навіває думки про весняні свята. На Великдень українці відпочиватимуть аж три дні. Святковими будуть субота, неділя та понеділок 19, 20 та 21 квітня. Цього року Великдень православні та католики відзначатимуть в один і той самий день. Таке трапляється лише раз на три роки. І оскільки свято припадає природно, на неділю його святкування за законом триватиме і в робочий понеділок.